Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основне. Рада регіонального розвитку під головуванням президента в Києві. Хто та за що отримував батогів та пряників у випуску далі. Чергова акція «Від серця до серця» стартувала в Миколаєві. На що в цьому році збиратимуть кошти волонтери? Всесвітній день поезії з В'ячеславом Качуріним. Під час його творчого вечора митця вітали друзі, колеги та учні. Батоги, пряники та настанови від президента. У Києві відбулось засідання Ради регіонального розвитку під головуванням Петра Порошенка. Там побувала і наша знімальна група. Це п'яте засідання Ради регіонального розвитку під головування президента, але перше у такому масштабі. Близько тисячі людей сьогодні беруть участь у засіданні. Кабінет міністрів, очільники областей, голови райдержадміністрації та голови об'єднаних територіальних громад під головуванням президента України Петра Порошенка розробляють план регіонального та державного розвитку, але спочатку підбивають підсумки роботи за останні роки. Валовий внутрішній продукт України за підсумками 2016 року збільшився на 2,2%. В четвертому кварталі зростання навіть прискорилося майже до 5% на рік. Ми, будучи вже на межі з потайбічним світом, потрапили до реанімації і вижили. Провели певний час в палаті інтенсивної терапії і підвелися на ноги. Від першого рішення, яке було прийнято 1 квітня 2014 року, тоді ми затвердили концепцію реформи місцевого самоврядування в країні. І якщо ми подивимося за ці три роки, як ми пройшли цей шлях, можливо сказати, що ця реформа вже має свої конкретні результати і успіхи. Миколаївська область також докладає зусилля і має успіхи в реформах децентралізації. Ми займаємо почетне 7-е місце серед всіх областей, які пішли по шляху децентралізації. У нас, ви знаєте, що було об'єднано 19 територіальних громад, які сьогодні вже могутньо працюють на користь Миколаївщини. Ви знаєте, що у нас є можливість сьогодні навчати цих голів, і ми це робимо постійно. Засідання тривало близько 6 годин, втім було плідним. Тепер на Миколаївщину очікують позитивні зміни. Дещо незрозумілі ще позиції по госпітальним округам, і я думаю, що після приїзду ми будемо ще раз радитися, збиратися для того, щоб донести центральним органам влади нашу позицію по госпітальним округам. Щодо реформи освіти, я повністю підтримую сьогодні реформування. Наприкінці Петро Порошенко зазначив, що попри надскладну ситуацію в Україні, за останні роки нам вдалося побудувати сильну армію, сектор охорони і безпеки, а об'єднані територіальні громади за три роки збільшили свої надходження в 7 разів. Україна розвивається і буде розвиватися далі, але для цього нам потрібно об'єднати зусилля. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній з Києва. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. І до подій на Сході. Там російсько-окупаційні війська знов нарощують кількість обстрілів по позиціях українських захисників. З великокаліберної зброї накрили Водяне. Під Лебединським відбувся артобстріл. Загалом за минулу добу зафіксовано 60 обстрілів. Троє українських військовослужбовців загинули, 9 отримали поранення. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російсько-терористичні війська 60 разів обстріляли позиції українських захисників. Найгарячіше вчора було на Маріупольському напрямку, де ворожа піхота зранку атакувала опорні пункти морпіхів під Водяним. Отримавши вогневу відсіч, ворог почав гатити по наших позиціях з градів важкої артилерії 152 та 122 мм. Під вогнем артилерійських систем великого калібру опинились також позиції морпіхів неподалік Лебединського і Талаківки. З мінометів калібру 120 та 82 мм ворог обстріляв захисників Широкино, Миколаївки, Новотроїцького та Красногорівки. Зі стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем противник бив по захисниках Широкино, Водяного, Новотроїцького та Гнутого. В Широкиному російсько-терористичні війська обстріляли морпіхів з БМП та танку. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем російських окупантів опинились укріплення сил АТО поруч шахти Бутівка, Луганського та Кам'янки. По позиціях в районі Авдіївки ворог вів вогонь з кулеметів, гранатометів, мінометів, а згодом до обстрілів долучив танк. На Луганщині, поблизу Троїцького, Новозванівки та Новоолександрівки
Противник обстріляв позиції українських воїнів з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А по захисниках Трьохізбинки вдарив з протитанкових керованих ракет. За минулу добу троє українських військовослужбовців загинуло, 9 отримали поранення. Україна продовжує впровадження європейських демократичних стандартів, зокрема у внутрішньому аудиті. В Києві відбулась міжнародна конференція на тему аудиту в оборонному секторі. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У столиці відбулась міжнародна конференція, присвячена темі аудиту в оборонному секторі. Учасниками заходу стали представники понад 10 країн. Одним із головних партнерів України у питаннях аудиту є Великобританія. За останні кілька місяців Україна зробила дуже великий крок у впровадженні європейських демократичних стандартів, зокрема у внутрішньому аудиті. Я не можу сказати, що все ідеально. Проте Міністерство оборони рухається у правильному напрямку. Директор департаменту Марина Бариніна наголосила на важливості співпраці з міжнародною спільнотою, зокрема в наданні допомоги і у підготовці фахівців внутрішнього аудиту, та розповіла про певні досягнення департаменту. Понад 1,5 мільярда гривень завдяки внутрішнім аудиторам було збережено для потреб Збройних сил. Це кошти, які більш ефективно використано, це спроможності Збройних сил, які розвинуті на сьогоднішній день. Денис Гойко, Євген Солодовник, військове телебачення. За 25 років оперативниками підрозділу Служби безпеки України встановлено понад 90 авторів анонімних повідомлень із терористичними загрозами. У Миколаївському управлінні завжди відзначався високий рівень оперативно-пошукової роботи за цим напрямком. Співробітники підрозділу приділяють належну увагу встановленню авторів анонімних повідомлень, які містять погрози скоєння терористичних актів на адресу органів державної влади та їх керівництва, громадських діячів та посадових осіб. Дуже хороша розкриваємость цих проявлень виступів. Це свідчить про чому? Це свідчить про те, що все-таки оперативні розв'язники, працівники були на хорошому рівні. Хорошо профессионально подготовлены, знали свой предмет, так сказать. И хорошее владение оперативной установкой телевизора. Конечно, и опыт руководителя. Наведемо один із цікавих прикладів. На початку лютого 2006 року до управління звернувся миколаївський міський голова Володимир Чайка. Він повідомив, що йому надійшов анонімний телефонний дзвінок із погрозами фізичної розправи. Тоді під підозрою опинилися 10 осіб. В процесі проведення оперативно-розвідувальних мероприятий лицо, которое писало угрозу, было установлено. В ходе беседы этот объект, в общем, сначала где-то отказывался от своих действий. Однак доказів вистачило, аби правопорушник зізнався у своїх намірах. Співробітники спецслужби відмовили його від їх реалізації. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Тисячі гривень і мобільний телефон. Нажива для зловмисників та ціна здоров'я для потерпілого. Співробітники поліції по гарячих слідах затримали крадія. До заводського відділу поліції Миколаївської області надійшла заява від 50-річного жителя села Велика Корениха, який розповів, що на нього був вчинений напад. Ворвалися в дім, почали мені по голові вдарили, почали оголошувати міліцію. Ложись на пол, головой, лицом вниз, связали руки, ноги, еще раз ударили по голове, забрали деньги, забрали мобильный телефон. В ходе слідчих оперативних заходів по гарячим слідам було виявлено та затримано мешканця Миколаєва. Зловмисником виявився 34-річний чоловік, який декілька місяців тому мешкав по сусідству з потерпілим, тож знав, що чоловік проживає сам і заздалегідь спланував напад. Зайшов в дом. Забрал у человека телефон. Телефон продал, деньги потратил. Сигареты не дал. Наразі зловмисникові оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.
Ми те, що ми їмо. Що треба знати про безпечність продуктів споживання та як за неї відповідають працівники? Розповіли на семінарі в Миколаївському національному аграрному університеті. Семінар на тему «Європейський підхід до безпечності та якості харчових продуктів – запорука успіху в сучасних умовах» відбувся для студентів та допитливих городян. В современных условиях, когда наша страна интегрируется в Евросоюз, очень актуальным становится вопрос перестройки нашей системы технического регулирования и перестройки самих производителей пищевой продукции в соответствии с требованиями стран Евросоюза. Відвідати такий семінар було достатньо охочих. Не тільки студенти, а й містяни цікавились, чия професія дійсно пов'язана з темою семінару. Це потрібно не лише студентам. Перш за все, це необхідно виробничникам, які працюють на переробних підприємствах і відповідають за якість продукції, тобто тої харчової продукції, яку ми споживаємо. Не завжди можна поїхати в Київ або десь в інший город, де отримати доступну інформацію. Це дуже хороші справи, але тут на місці ми завжди отримаємо все, що треба, об'яснення, консультацію. Контакт з виробниками, такими ж, як ми, дає дуже великий плюс в нашій роботі. Розповідали на семінарі, як вберегти себе та уникнути тривіальних і незручних ситуацій при споживанні продовольчих товарів. Я думаю, он будет полезен как субъектам хозяйствования, которые осуществляют деятельность предпринимательскую, так и как потребители, потому что мы все являемся потребителями и тоже должны защищать себя и в быту, и при приобретении каких-то товаров и услуг. Наталя вже закінчила навчання в аграрному університеті та пішла працювати по спеціальності. Проте не впустила можливості прийти та поділитися набутим досвідом, дізнати щось нове від колег. Безпосередньо про свою роботу, про набуті знання, про... Взагалі я вам хочу сказати, що все це мероприятие, захід, він є дуже корисним і актуальним на сьогоднішній день і для молоді, і для, я вже повторюсь, для всієї нашої країни. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартувала чергова акція всеукраїнської благодійної організації «Серце до серця». На прес-конференції з приводу її відкриття побували наші журналісти. Цього року волонтери вирішили збирати кошти на потреби маленьких пацієнтів Миколаївської обласної офтальмологічної лікарні. Керівництво медзакладу вже має позитивний досвід співпраці з благодійною організацією «Серце до серця». Ми отримали прекрасну щельову лампу японську «Топкон», ми отримали японський проектор знаків, ми отримали бінокулярні офтальмоскопи налобні для осмотру недоношених дітей. То есть это акции, которые действительно реально помогают улучшить качество диагностической работы в нашей службе. Уже 12-й рік члени Всеукраїнської благодійної організації «Серце до серця» допомагають дитячим обласним лікарням збирати кошти та закуповувати діагностичне обладнання. Наразі на Миколаївщині вже близько 1000 волонтерів, більшість з них – це молодь. Мы хотим научить молодежь нашу жертвовать своим временем для того, чтобы они взаимодействовали, для того, чтобы они были полезны своему обществу, своей стране и помогали друг другу. Благодійна акція «Серце до серця» триватиме до 9 квітня на території всієї України. Протягом 3 тижнів волонтери збиратимуть кошти до спеціальних оригінальних скриньок. Аби не допустити шахрайства, у всіх членів організації має бути завірений ідентифікатор особи. До того ж, кожній людині, яка зробила внесок на будь-яку суму, даруватимуть символіку акції. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В центрі Миколаєва по вулиці Соборній відбувся незвичний флешмоб. Учасники заходу, а це 50 учнів двох шкіл, таким чином долучилися до всеукраїнської акції «Молоде покоління – забезпечний рух». Організаторами виступили правоохоронці та громадські діячі. Миколаївські правоохоронці констатують, дитячий травматизм на проїжджій частині – це проблема, і її потрібно вирішувати негайно. Тому важливо змалечку виховувати культуру поведінки на дорозі. Саме профілактиці ДТП присвятили всеукраїнський флешмоб «Молоде покоління за безпечний рух». Не випадково було обрано саме таке світлове шоу,
яке нагадало всім учасникам дорожнього руху про необхідність позначати себе у темну пору доби на дорозі. Тобто використовувати світлоповертаючі елементи, використовувати будь-які способи, щоб про себе нагадати водіям. Підтримують патрульних і громадські активісти. Вони також долучилися до такої вкрай необхідної акції. Все-таки скоро будуть уже весенні канікули в школах, і більше дітей вже буде проводити більше часу на вулицях. Хотіли би цим флешмобом привлечь увагу як батьків дітей, так і водителів, щоб всі були акуратно на дорогах. Тим часом біля Каштанового скверу зібралась чимала кількість людей – і дітей, і дорослих. Кожен з нетерпінням чекає на початок заходу. Серед них і Оксана з маленьким сином. Радіє, що місто проводить такі акції. Адже як мати розуміє, що вивчати правила дорожнього руху треба з раннього віку. Ми тільки переходимо на зелений, по зібрі. Він вже цвіта теж знає світофора. Хоч маленький, 3 роки, але... Учасники флешмобу – учні загальноосвітніх шкіл номер 3 та номер 60. Діти залюбки погодились виступити на соборній. Тішаться, що мають змогу донести до жителів міста інформацію щодо небезпеки на дорогах. Я вважаю, що зараз, в це час, дуже багато людей совершають аварії на дорогах, не знаю правил дорожнього движення. Я вважаю, що це неправильно, тому що кожен чоловік має їх придержуватися. Миколаїв першим розпочав всеукраїнський флешмоб. Наступним буде Одеса. Згодом організатори мають долучити усі обласні центри країни. Правила дорожнього руху вивчаємо, як поводитись на дорогах – знаємо, одеситів – закликаємо. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Непересічна особистість з новою історією успіху. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва продовжується цикл бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Обласна бібліотека для юнацтва вже третій раз запрошує до себе молодих миколаївських активістів. Фактично, це презентація молодіжних лідерів нашої Миколаївщини. Тому що ми знаємо про таку знакову фразу, що майбутнє у руках молоді. Так от, ми сьогодні самі знайомимося і знайомимо нашу молодь з їх ровесниками, молодіжними лідерами. На сьогоднішній захід організатори запросили громадського активіста, волонтера та спортсмена Роланда Байрозяна. Гість розповів про свій життєвий шлях та поділився зі студентами Миколаївського будівельного коледжу власним досвідом створення молодіжної громадської організації «Альтерспорт». Я почав кататися на велосипеді. Робити трюки, мені було цікаво робити трюки. На велосипеді почав кататися, почав знайомитися з новими людьми, почав участвувати в мероприятиях, знайомитися з общественниками. Ну і так створилася громадська організація, пішло-поїхало. Роланд Байрозян разом з громадською організацією «Альтерспорт» намагається популяризувати велокультуру у Миколаївщині. Їхніми силами було заведено спортивний майданчик для скейтбордингу та веломотокросу і організована низка спортивних заходів. Також молодіжний лідер бере участь у роботі інфраструктурного проєкту «Велорух Миколаїв», що спрямований на підвищення якості та ефективності підтримки місцевого велотранспорту. Насправді він мені не дуже близький, тому що я каталася на велосипеді ще в дитинстві, але, мабуть, якщо б він в мене зараз був, я була б не проти, наприклад, навіть прийняти участь у цих заходах, про які розказувала. Зацікавленість молоді у подібних зустрічах заохочує організаторів продовжувати традицію проведення бенефісів молодіжних стартапів. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Мисткині із Київської молодіжної літературної студії «Перехрестя» завітали до Миколаєва. Презентували творчі доробки у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. У програми літературно-музичного вечора назва із натяком «Музи без музчин». Три молоді авторки різних жанрів, але спільним поглядом на українську літературу. Вона має бути сучасною та цікавою. Люди отакого не бачили здебільшого. Ну, тому що українську літературу здебільшого сприймають за класикою, те, що було написано дуже давно, а як пишуть зараз, як це представляють, як правило, не знають. Епічна еротика була представлена уривками з поеми «Афродита». Поетеса переказує відомі сюжети античної міфології з власного погляду – жіночого. А гостросоціальною прозою веселила і замислювала водночас Марина Єщенко – лауреат багатьох літературних конкурсів.
Так як у нас цей саме захід більше спрямований от саме дівчачо-бешкетницький, то я вибираю такі твори, де більш весела тематика і саме зорієнтована там про дівчаток, про такі різні жіночі проблеми. Марина зачитувала власні новели із дебютної збірки «Поговори зі мною». Третя ж муза – Валентина та її незмінна супутниця у подорожах Кіфара – посилювали ліричний настрій вечора. Він присвячений коханню, він присвячений еротиці, весна ж іде. Присвячений Бешкету, не дарма якби музи без музчин. Цей проект відбувся в рамках безкоштовних курсів української мови. Миколаївські слухачі вкотре долучилися до всеукраїнської освітньо-культурної програми. Сподіваюсь, таким чином вони ще глибше будуть включатися в український світ і в український простір, який ми намагаємося розбудовувати проектом «Безкоштовні курси української мови». Надалі ж дівчата будуть творити і надихати на творчість слухачів інших міст України. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. До Всесвітнього дня поезії, що відзначається 21 березня, миколаївцям запропонували поділитися улюбленими поетичними рядками. Вуличний мікрофон став центром мистецтва слова на вулиці Соборній. Я не стаблинку, гілку чи травинку, я не ображу. Це страшенний гріх, бо в кожній з них живе прямка живинка, що світиться довірою до всіх. Аби городяни не соромились та одразу зрозуміли, говорити чи слухати, до мікрофона першими йдуть діти. Театр слова «Дарунок неба» відкриває поетичний марафон. Тим часом на вулиці раз за разом зупиняються здивовані дійством перехожі. Загальні відгуки схвальні. Спиняються хто на секунди, а дехто й на кілька виступів. Послухати. Некомерційний захід привертає увагу. Помимо работы, помимо учебы, на которую мы тратим большую часть своего времени в жизни, нужно заниматься чем-то другим, отвлекаться. И искусство, к сожалению, на данном этапе у нас занимает очень мало времени, очень мало места в жизни. И иногда стоит этому уделить время, внимание, чтобы посмотреть немножко с другой стороны на себя, на жизнь. Усіх небайдужих до мистецтва запросила на центральну вулицю Миколаївська обласна універсальна бібліотека імені Олексія Гмирьова. Серед запрошених студенти та учні навчальних закладів, творчі колективи, учасники літературних об'єднань. У кожного своя причина відвідати захід. Пообщатися з нашими жителями, любителями поезії, навіть не тими, хто спеціально захоче посетити якесь літературне мероприятие, от просто появився на вулиці, йде весенний день і услышить поетичне слово, підійде, послухає. Я взагалі вірю в силу поетичного слова. Поезія – всесвіту голос. Читали про життя, кохання, пори року, почуття веселі та сумні. Загалом кожен обирав на власний розсуд. Адже дехто готувався заздалегідь, інші ж просто користувались можливістю розказати улюблене. Mit flangem gern, und schüttelt die Mähne, und streckt die Glieder, hebt sich nieder. Долучитися до створення позитивного іміджу поезії можна було усім бажаючим. Декламували зарубіжну, українську класику та представників сучасного поетичного жанру. Нам дуже буде цікаво, наскільки ця акція мала відгуки, і ми, можливо, будемо повторювати це і надалі, користуючись нагодою. Ми вже декілька разів проводили тут вуличні акції, але не такого спрямування. Це дуже цікаво, адже це все-таки центральна вулиця нашого міста і є нагода ще раз звернути увагу на певні проблеми, певну якусь тематику нашого округу Миколаївська. На знак особистого внеску до популяризації мистецтва слова кожен залишав листочок із власним ім'ям на весняному поетичному дереві. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Всесвітній день поезії з В'ячеславом Качуріним. Пісні та вірші, привітання та подарунки. Чим вразив творчий вечір поета та про що розповідав митець? Дивіться далі у сюжеті. Захід відбувся в міському палаці творчості учнів, а привітати поета-барда прийшли родичі, друзі та прості поціновувачі його творчості. Сьогодні Всемирний день поезії. Ну і так вийшло, що він совпав з моїм юбілеєм. Я решил сделать свой творческий вечер и вот в рамках Дня поэзии.
Колеги пригадали, як вперше відбувалася їх зустріч, а родичі розповідали цікаві історії життя митця. Я знакома с ним очень давно. Я писала его портрет в 72-м году, когда он только приезжал с плаванием. Мы семьями дружили, мы на море были, соревновались. Мне хотелось догнать его по юмору. И он очень актуальный. Вот художник, он должен быть поэты. Они должны отражать свое время. У него очень хорошо это получается. Також привітати В'ячеслава прийшли і учні Миколаївського морського ліцею. Я собираюсь получить эстетическое наслаждение от познакомиться с этим композитором, с его работами. Он стал автором нашего гимна морского лицея, и мы будем его петь. Після офіційної частини митець розповідав свої вірші та ділився історіями життя. Пригадав, що надихнуло його написати перший вірш. Я помню прекрасно, это было в 4 классе. Я был тогда влюблен в девочку, которая тоже училась со мной в 4 классе. И все мои знаки внимания, как толкание в спину, дергание за косы, ни к чему не привели. Она на меня даже внимания не обращала. И только после того, как я написал небольшое стихотворение, и она обратила на меня внимание. Також поделився, що зараз надихає його писати. Дело не в музе, а дело в том, что сейчас столько происходит в мире всех событий, что оставаться в стороне от этого нельзя. И поэтому каждый день диктует новые темы, которые потом превращаются в стихи, превращаются в прозу, превращаются в книги. В'ячеслав Тимофійович – автор 20 поетичних збірок, написав понад 100 пісень. А доповненням вечора стала новина про те, що його збірник вийде арабською мовою в кінці цього року. Тож на згадку про таку подію поета одягли національне арабське вбрання. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій поетичній ноті ми закінчуємо наш випуск новин. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій Україні. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення!